Едем. Відчуй життя без алергії. Це проект «Супермама». Тут четверо дуже різних матусь щотижня з'ясовують, хто з них насправді супер. І цього тижня боротьбу за звання найкращої розпочинають столичні матусі. Знайомтеся! Мама з великим серцем Іра. Я рождена, щоб бути мамою. Сім'я – це найголовніше в житті. Яка, маючи двох своїх доньок, взяла ще й двох прийомних дітей. Я їх родила серцем. Мама на розслабоні – Аня. Я живу одним днем. І треба прожити цей день так, щоб було що згадати. Яка і свого семирічного сина вчить жити кайф. Ми живемо з сином вдвох, і ми з Ільою хто? Команда. Продумана мама Даша. У мене режимний ребенок. У якої завдяки крутому режиму вистачає часу і на себе, і на сина, і на чоловіка. Діти, к сожалению, рано или поздно упархивают, поэтому очень важно уделять внимание своей второй половинке. Та покер-мама Віка. Я владелица школи покера для девушек. Яка навпаки має зовсім іншу фішку у вихованні. Я інтуїтивна мама. Это отсутствие режима. Своего ребенка я никогда насильно не буду заставлять что-то есть, что-то надевать, что-то делать, чтобы он понимал и знал, чего он хочет. Протягом тижня кожна з матусь прийме суперниць у себе вдома. Добро пожаловать в наш єврейсько-кошерний дом. Та отримає від 0 до 10 балів у трьох категоріях. Хазяйновитість. Золотой батон. Чесно, я офігела. Девушка за покерним столом должна быть как швейцарські часи. Виглядіть дорого і бути желанной. Это очень хорошее место познакомиться с обеспеченным мужчиной, ну, который входит в Forbes. Королева чпокера. Меня мама родила в 18, моя бабушка и прабабушка, я родила в 19. У вас такая традиция? Да. Для меня это просто какой-то шок-контент. Усі оцінки матусі дізнаються на фіналі. А заразом побачать справжнє обличчя одна одної. Ага, от хто у нас головне. Страни. Я не прийшла на проєкт іскати подруг. А Дмитро Карпачов дасть бонусні 10 балів найдостойнішій мамі. Якщо, звісно, він таку знайде. В 16 років вона поїхала у літній табір і повернулася звідти вагітною від 23-річного чоловіка. Ну, це був її вибір. А що мені потрібно було її закрити? До будь-яких несподіванок від знайомства з конкурентками вже готова яскрава та продумана мама Даша. Чи знайде з нею спільну мову матуся на розслабоні Аня, який тільки дай привід посміятися. Заходиш і бачиш губи. Думаєш, що свистить хорошо. Привіт. Привіт. Аня. Дуже приємно, Даша. Мені 32 роки. У мене хлопчик Ілля, йому 7 років. Хлопчику своєму я не заважаю, і він мені не заважає.
Я не розтворююсь дитині, я можу його направити. Я не виховую, не кажу, оце не можна, сюди не йди, ти не роби. Якщо мене дитина захотіла, мам, я хочу піти в магазин, я дозволю йому це зробити. Щоб він відчував, що він самостійно, в мене доросла людина. Ребенку всього 7 років, яка самостоятельність? Ну, мало ли що може случитися по дорозі в магазин. Я мама, яка живе, мабуть, одним днем. Тобто, якщо в мене сьогодні є там $300, то ми можемо піти сьогодні прогуляти їх. Не знаю, гуляє ли вона часто, але, видимо, качественно. Я п'ю, курю, буває не тільки цигарки. Курити для мене – це взагалі неприємлемо. Точка. Ребят, життя настільки коротке, можна все. А ти п'єш? Максимум, що я можу випити, це шампанське або просекко. Понятно, що там не трясеться і не язвиться. Я не заміжня, чоловік не допомагає мені з дитиною. Я мамочка, папочка в одному ліце. На мужика надіється сьогоднішня ремонізя. Сьогодні він є, завтра нема. Це як пиль, знаєте? От він лежить, потім здув, і він полетів в другу квартиру. Даш, розкажи мені щось, будь ласка, про себе. Мені 36 років, у мене є муж. Ми разом вже майже 18 років. Я очень горжусь этим. Мой муж верующий еврей. У него много регалий, он очень уважаемый человек в еврейской общине. Угу. Честно, вот мой муж – это моя вселенная. Я мама очень-очень любимого мальчика. Его зовут Лев. Ему 2 года и 10 месяцев. Я осознанная мама, потому что родила его в 33 года. Я к этому шла, и я подготавливалась. Я не могу понять, как это может быть неосознанной мамой. Мы все осознанные мамы. Мне в воспитании помогает няня. Угу. Я вообще считаю, что няня – это просто святые женщины, если честно, потому что у мамы должно быть время на себя. Согласна. Я люблю себя. Я люблю за собой ухаживать. Я хожу в салоны, я делаю массажи, я занимаюсь спортом. У меня тоже есть абонемент в спортзал, но я в него никак дойти не могу. А от на зустріч матусі якраз дійшла третя учасниця. Мама з великим серцем Іра. І тут заходить богиня. Привіт. Привіт. Думаю, фух, я тут не одна. Мать, ну ми з тобою молодці. Ну, ми готувались. Меня зовут Ира, мне 37 лет. Я частный предприниматель. В 2019 году я заняла первое место в области как женщина-предприниматель года в категории семейный бизнес. Я уже бабушка. Ой, класс. Да. 5 месяцев назад старшая дочка подарила мне внука. Молодец. Молодая бабушка с косичками. 37, это сколько твоей дочки? 18. 18 років, я зрозуміла. Да. Сама стала мамой 18 лет. Отстаем. Да. Уже не догоним. Да. Моя мама стала в 36 лет бабушкой, я стала в 36 лет бабушкой. Мне просто 36 лет, у меня только 2 года и 10 месяцев сыну, знаешь? Для меня это как бы вообще вау. Поздновато ты, мать, поздновато. Простите, как бы есть. Я 18 лет, когда стала мамой, я поняла, что это мое призвание. У меня 4 детей. Класс. Мою старшую дочь зовут Анастасия. Это моя гордость. Она была сборной Украины по спортивной аэробике. Есть младшая дочь Олеся, ей 13 лет. Занимается вокальной студией Натальи Могилевской. Двоих детей я родила, а двоих я родила сердцем. Это как? Расскажи. Да, тоже интересно. Рождение сердцем – это тогда, когда ты берешь детей с детского дома. Да. 4 года назад нашу семью Бог подарил нам двойню. Ух ты. Это мальчик и девочка в возрасте 2 лет, Герман и Виолетта. Не каждый человек пойдет и возьмет ребенка из детдома. А тут сразу двоих, но это просто вообще… Я восхищаюсь такими людьми. Для меня это колоссальный поступок – дать шанс деткам маленьким жить в семье. А які козирі в останньої конкурентки? Покер мами Віки. Привіт. Здравствуйте. Здравствуйте. Заходи Мерлін Монро. Тобі-тобі-тобі. Пу! Пу! Корона – це взагалі. Що за чим так?
Зашла и не поняла, а что это за тети сидят? Может, они перепутали программу, и там просто нужно назвать не то счастливее идти. Меня зовут Виктория, мне 27 лет, и я покер-мама. Мама, я обещаю еще раз кого? Покера. Покера? А дети? Мама покера. Да. У меня просто свой клуб покера и школа покера для девушек. Ага. Ну, это очень круто. Я лицо покера в женском виде. Я в покер не играла, в дурака играла, выиграла. Теперь дурак не с нами живет, я так скажу. Еще я состою в ассоциации королев Украины, из-за этого я сегодня в короне. Угу. Я никогда не слышала, что это за ассоциация королев Украины, я дико извиняюсь. Это звание нужно заслужить. Ассоциация королев Украины – это сообщество успешных женщин. Какие-то домохозяйки или просто официантки, они не могут стать королевами Украины. Я прошла как бы кастинг. Где мы проходим кастинг? В бане? Скажи, пожалуйста, что эта корона дает? Она дает возможность участвовать в круглых столах с чиновниками. Кто-то в оргии, кто-то в круглых столах. Ну, понимаешь, кто на что учился? Что такое? Да. Эскорт-услуги. Также я вхожу в реестр писателей Украины. Ух ты! Да, так как 6 лет назад я написала свою книгу под названием «Мужчин много не бывает». Угу. Да, и сегодня вам хочу ее подарить. Ой, как приятно, спасибо большое. Мужчин много не бывает. Это в один вечер, я извиняюсь. Чем она про всю свою жизнь имела в виду. Это краткое пособие идет для женщин про мужчин, потому что есть песня, есть фраза, правильно, да? Не чтобы... проститутка я, а просто влюбчивая. Я не про это. Много не бывает. И что за фраза? Подожди, мне же интересно. Хочешь быть принцессой, значит соответствуй. Да. Я ее перефразировала в сторону мужчин. Если хочется быть с качественным мужчиной, то нужно ему соответствовать. Это вести правильный образ жизни. ЗОЖ, ПП, спорт. Ой, це вообще камень в мой огород, я так поняла, в мой и вірчика. Но на каждый товар есть свой покупатель. Скажи, пожалуйста, ты замужня? Нет, я в разводе. Рыбка моя, если ты такая красива, и ты мне с короной, ну, а что ты не замужем, не обещаюсь? Ну и, конечно же, придем к самой сильной реализации моей, это материнство. У меня есть сыночек, его зовут Михаил, ему 3 года. Вот кто бы его не видел, все это мои подружки, восхищаются. Общаются, хвалят его, он у меня развивашный, он мега умный. Я считаю, что самое лучшее и правильное воспитание – это личный пример. Чтобы ребенок смотрел на меня и понимал, какая я красивая. У меня 2 высших образования, знаю иностранные языки. Я просто лучшая мама, я мама-шаблон. Шаблон для подражания остальным женщинам. О ребенке я слышала очень мало. В основном она говорила о себе любимой, что она красивая. Сразу вас предупрежду, девчонки. Хоть у меня нет короны, но чтобы вы знали, что супермама буду точно я. Не накручу себя. Ну, баллы-то выставляем мы, поэтому, Ира, не факт, что ты победишь. Я должна выиграть. И в априори не обсуждается это как аксиома. Тут как бы все налицо. Утім, поки що змагання столичних матусь більше схоже на рівняння з 4 невідомими. І першу формулу свого життя розкриє мама на розслабоні Аня. Мене звати Аня, мені 32 роки, і я мама на розслабоні. Я кайфую від життя. Я живу одним днем. Ніхто не знає, як буде завтра. І треба прожити цей день так, щоб було що згадати. Літо і триває, Тіндер в мене присутствує, тому не зря прийшла на передачу. У мене один син Ілля, і йому 7 років. Сина виховую одна. Чоловіком розлучилася. Тому я для свого сина і мама, і тата в одному ліце. Ми з сином команда. Я його підтримую в будь-якій ситуації. Привіт, встаєм. Опа! Є! Я дитину не виховую, а направляю. У мене дуже гарний синочок. Він мамина черешня така. Да. Ніжний-ніжний. Він найлюбячий. Він наскільки відчуває, коли потрібно обняти, коли потрібно поцілувати. Він мені во всьому допомагає. Він гарно вчиться. І я його дуже люблю. Я супермама, тому що я даю своїй дитині свободу,
і вчу проживати життя в кайф, не зациклюючись на проблемах. Трійця суперниць якраз налаштована кайфанути в гостях у Ані. А заразом з'ясувати, на яких таких проблемах не зациклюється її родина. Здравствуйте, дорогі мої! Привіт! Рада вас бачити. Шабаш начинається. Відьми всі злітаються. Так, дівчата, щоб я потім не визивала священника і не світила квартиру після ваших гостей, ми зараз роздіваємося, заходимо на кухню і свяченої водички по чуть-чуть. Отлично. По три глотка. Взагалі хотіла соль свячену, знаєш, на порозі посипати, чесно тобі скажу. Щоб всі вони ті мислі свої дурні оставили за дверима. Но солі священно не казалось. Да, поэтому будемо пити водку. Нічого собі. Ну, ви в мене вдома. Золотой батон. Унітазів золотих нема, зразу кажу. Золотий батон – символ багато зажиточної житті. Так що, ребята, у мене він присутствує. Не завідуємо. А це твоя квартира чи сйомна? Ні, це моя квартира. Я приятно удивлена. У тебя очень красиво. Спасибо. Чесно, я офигела. Квартира реально класная. Со стильным ремонтом, светлая, чистейшая. Так, дівчата, це все розбалачки, але давайте так, як я казала, по 5 грам. Щоб ви були добрі до мене, розумієте? В моєму домі п'ють горілку. Мені з утра ніколи не предлагали пити. Ну все, приїхали. Ну, хотя, а чем она нас могла встретить, если у нее даже чайника нет? Тут или вода с-под крана, или водка. Она решила водка. Чем богаті, тим і раді. Сама пью вас запрошую. Дякую. За тебя. Огурчик обов'язково. Закусила сальце домашнє. Я вообще водку не любитель пить, но у меня есть определенные правила воспитания. Я понимаю, что отказывать, там, что-то из себя строить я не буду. И тем более, слава богу, там было совсем немножко. Немного пригубила, так как по этикету некрасиво не взять в руку рюмку. Твое каждое утро начинается вот с 20 грамм водочки, селедочка, да, знаешь, да, огурчик. Ні, я починаю свіранок з приготування дитині завтрака в школу. Такі чесне слово. Кожен день з утра я стою 6:45, готовлю сніданок, відвожу дитину в школу. Напевно, мені видно, що я бухаю чи що. Але я дозволяю собі розслабитися. Можу налити 100 грам, випити, закусити огірком. І бувають дні, коли я тихенько собі собираю портфелик своєму сину і вечірком відправляю до мами. І в мене время називає для перезагрузки. А як часто ти собі це дозволяєш? Один раз в тиждень в мене є время для себе. У мене немає ні няні, в мене немає ні допомоги ніякої. Тобто я мама. Але раз в тиждень в мене вихідних. Кожна мама, кожна жінка повинна розслаблятися, повинна відвлікатися, але не через воду. Коли в мене вдома є гості, а це шумна компанія, 5-6, а може бути 7, тобто я підчитую так, щоб мені малого віддати мамі на 2 дні. Тому що один день ти гуляєш, а другий день відходиш. Це по-нормальному. І щоб моя дитина не бачила маму і те, що там в квартирі після гуляк, то мені треба 2 дні. Это ж сколько надо выпить, чтобы еще сутки отходить после таких вечеринок. А как часто приходят гости к тебе? Раз в місяць у мене стабільно є застолье, але це душевно. Оргій тут немає, розумієте? А буває ли таке, що син остається вдома? Ну от не може мама прийняти, а ти вже пригласила. Я за нього говорю, дівчатки, сьогодні беремо діточок. Діточки грають в кімнаті, мамочки сидять. Бухають на кухні? Ні, мене дитина ні разу не бачила, що я бухаю. У мене не стоять на столі рюмки. А ви з-під поли? Так, да, я можу на полу поставити, на полу біля себе. Навіть якщо ви ховаєте від дитини алкоголь під час застіль, вона все одно зрозуміє, що відбувається.
Адже діти дуже добре знають поведінку батьків та одразу щитують контрольні фрази на кшталт «давайте по 5 крапель» чи «поправте здоров'я». А якщо ви щось приховуєте, це тільки розпалює інтерес дитини. Адже приховане завжди цікаве. Тож краще або взагалі не вживайте, або від самого початку поясніть, що і чому ви робите та чому цього не можна дітям. Слушай, ну когда человек пьет, это все-таки отображается на его лице, на внешнем виде, отечность какая-то появляется. Как ты к этому относишься? Ты по этому поводу совсем не переживаешь? Я переживала тоді, коли б я пила кожного дня. А тебя устраивает твой вес? Я его приняла. А ты с детства с таким весом? Я с детства с такими сиськами, а вес был другий. Да? А сколько ты сейчас весишь? Все мое. На руки ты меня не поднимешь, я так скажу тебе. Но цифра не трехзначна. Это уже слава Богу. Это уже слава Богу. У женщины должна быть загадка. Моя загадка – это моя цифра. Все. Меньше Іри. Ваше віки, понимаешь? Я не скажу, что я їм от відрами з'їдаю. Ні, але якщо я хочу, то я з'їм. Я можу встати ночью, відкрити холодильник, і якщо там щось є, то я можу з'їсти. Якщо там нема нічого, то я буду думати, де взяти щось з'їсти ночі. У мене до родів було 57 кілограм. Я во время беременности набрала 56 кілограм. Скільки? 56 кілограм. В два рази ти стала? Так. Да. У мене була складна вагітність, і лікарі рекомендували побільше лежати мені. Я лежала, гормони колола. Маємо те, що маємо. У чоловіка завжди є вибір. Кушать или не кушать, худеть или дальше жрать. Я тоже могу растолстеть до 100 килограмм. Есть фотографии вот до родов, хотелось бы увидеть, какая ты да. была. Это не ты, Аня. Ну, такая эффектная дама. Ну, в принципе, ты и осталась эффектной. Просто немножко есть деньги на покушать, как я говорю. Да. Аня была красивой, стройной, симпатичной девушкой. Как она могла себя так запустить? Давай поговорим о твоей самореализации. Где ты работаешь? На данный момент я решаю питання. Питання різнонаправлення. Це можуть бути юридичні питання. Це можуть бути питання, кому-то в інститут поступити треба. Я не рішала. Я в любі двері, можу зайти. Любе питання можна вирішити. Я щось не можу зрозуміти, що це за професія така, вирішувати питання. Ні, це не професія. Дивись, наприклад, хтось з людей хоче місце на кладбищі на Байковому. Угу. Там зараз прийти купити місце неможливо. І мені дзвонять, кажуть, Аня, такий є вопрос. І Аня вирішує це питання. Как ты этим начала заниматься и ну, откуда люди знают, что нужно обратиться к тебе? Дошла до цього молодості, я не скажу, що в мене була бурна, але була. Я теж ходила по нічним клубам. Коли мені 18, 19, 20 років, тобто ми тусувалися в таких компаніях, там, де були люди з якимись фінансовими можливостями, з якимись зв'язками були люди. Я збирала свою телефонну книжку. Папа – мужчина умний, працював на хорошій роботі, на високій должності, деньги зарабатував. Я виросла в елітних кругах, мажорка. І в мене завжди були зв'язки у високих інстанціях. Обычно девочки ходят по клубам, чтобы женихов себе найти, а Аня просто ходила в клубы, базы собирала. Ну, я бы до такого не додумалась. А до чего додумалась Вика? Девушка за покерным столом должна выглядеть дорого. Это очень хорошее место познакомиться с обеспеченным мужчиной, ну, который входит в Forbes. Я готова принимать подороже подарки машинами, домами. Та чи зірвала Вика великий куш? Про це у наступній програмі. Когда я в свою шкатулку посмотрела, у меня не хватало там золотых цепочек и колец, он там сдал мое золото. Вика лох. От конкретный сиськастий лох. Анечка, а сколько стоит сейчас решить через тебя вопрос? Це може бути 100 доларів, це може бути 3 тисячі доларів. А сколько ти в місяць примерно можеш получить? Стабільно 1000 є. Стабільно. Доларів? Так. А скільки зверху, тобто це по-різному. Тобто, але менше, може бути 1200, наприклад, ну, в цьому місяці, а наступному може бути там 4500. Ну, тобто, от по-різному. Я, звісно, розумію, що в нашому світі таке існує, але услышать это, знаешь, от человека, который пришел на проект «Супермама», для меня был, конечно, шок. Но я мама
кайфарик, я вам так скажу. Я от мене сьогодні є. Ми сьогодні можемо піти прогуляти. Я не та, яка буду збирати на щось, понимаєш? На квартиру ти зібрала? Мені допомагав тато. Квартиру мені папа купив, ремонт зробив теж батько. Фундамент заложили, як кажуть. У нас дві дочки, в мене є квартира, в мого сина на сьогоднішній день є квартира, якому 7 років, і в моєї сестри є квартира. І якщо, не дай Бог, завтра буде така ситуація, що не буде грошей, то в мене є, так, я зможу позвонити папі, сказати, пап, у мене ситуація така, позич, будь ласка, мені гроші. Ань, тебе 32 года, хватит деньги просить у папы. Ты и так живешь в папиной квартире. Ты что, прикалываешься или что? Та чи має Іра право засуджувати Аню, якщо її донька вчиняє так само? Все, что я, в принципе, захочу, все они мне дают. Она хочет сидеть у вас на шее. Слава Богу! Я горжусь Насті, що вона може сидіти у нас на шеї. Їй папа виділив зарплату. Да. За яку таку роботу донька Іри отримує зарплату? У мене був шок. Це ужасно. Які таємниці приховує родина? Дивіться у наступних випусках. У тебе така світла, чиста квартира. Тобі хтось, мабуть, допомагає. Ні, сама. Кожного дня я пилососю, а генеральну роблю раз в дві неділі. А можна вже посмотреть твій холодильник? Це, я так розумію, він, да? Так. Та-да. Янечка, це у тебе вместо кофе по утрам, да? Це примочки роблю. Слушай, я вот вижу там какой-то перечень продуктов или что там, варианты завтрака, варианты перекусов. Это что варианты такое? Это похоже на какую-то, знаешь, диету. Це мої, але мої руки ще до цього не дійшли. А сколько оно уже висит тут у тебя, слушай? Півтора роки. Да, я собиралась сісти на дієту. І щоб не загубити меню, то я його повісила в холодильник. Може, продам комусь. Може, хтось до мене з питанням обратиться. Є хороший дієтолог, треба дієту. А я раз, і в мене є. Бачиш? Бізнесменська жилка. Ну, я смотрю, у тебе прям по холодильнику таке прям, ну, правильне питання, ПП. Це твоє? Ні, це моєї дитини. Він із брокколі, він любить борщ. У мене дитина алергік. До року ми боліли атопічним дерматитом. Ми були у багатьох врачів. І один врач тільки знайшов правильне лікування для моєї дитини. Ми сиділи на дуже жорсткій дієті. У мене дитина побачила яблуко, лежало на столі. Ілля, Іллі немає. Я відкриваю шкаф, а він як маленька обізянка. Сидить з цим яблучком, розумієш? І він його цими двома зубками, він гризе. Я дуже плакала, бо ви розумієте, коли дитина просить їсти, ти хочеш дати, а ти не можеш. Бо в нього були по всьому тілу вавки. У мене завжди був укол, бо до больниці можуть не довести. Саме складне було в цьому – об'яснити дитині в такому віці, чому йому не можна їсти. Чому він просить їсти, чи каже, ням, хочу їсти, каже, пахне, а ти йому не можеш об'яснити, що тобі не можна. Ну, пережили. Дитині до 3 років неможливо пояснити, чому їй забороняють з'їсти той чи інший продукт. У цьому віці вона ще не здатна зрозуміти ймовірну шкоду від яблука. Тож уникайте ситуації, де дитина може зіткнутися з забороненими продуктами. А якщо вона вже захотіла щось шкідливе для неї, спробуйте відволікти її чимось цікавішим за їжу. Грою, іграшкою тощо. А також завжди маєте при собі корисну їжу, яку можна дати взамін. А як зараз у твоєго дитини з алергією? Зараз фу-фу-фу, ми її переростаємо. Мені сказали, що до 15 років ми її переростемо. Ты, конечно, очень большая молодец. Объяснить совершенно крохотному ребенку, что ему можно, а что нельзя. Это, конечно, ну не знаю, у меня аж катастрофа в голове какая-то происходит. Я реально прям преклоняюсь. Хотелось бы, конечно, еще и познакомиться с твоим сыном. Він вернулся из школы. Давайте прийдемо, будь ласка, в дитячу, и я вас познайомлю з ним. Очень интересно. С удовольствием. Привет. Привет. Как тебя зовут? Илюха. Ему 7,5 років. Илюш, я принесла тебе книгу. Это такая первая большая книга про мир. Будешь читать и узнавать, что в мире происходит и как он, из чего он состоит. Дякую.
хороший мальчик, он улыбался. Да, он немножко стеснялся, но это нормально, мы чужие люди. Мы живем с сыном вдвох, и мы с Ильей кто? Команда. Команда, да. А как ты с мамой проводишь время? Чем вы занимаетесь вдвоем? Ну, в боулинг тут, ну, едем еще. Бильярд тут, чтобы играть тут. Ну, в кино, в кинотеатр. Какой у тебя любимый урок в школе? Вот прям нравится тебе ходить? Математика и письмо тоже. Ничего себе, ты что, отличник? Да. Ого, тебя мама, наверное, заставляет уроки делать? Часто, ну, нет. Ты учишь английский язык? Да. А какого цвета небо? Blue. Blue. А какого цвета листья у пальмы? Green. А вот этот цвет какой? Orange. Молодец. 10 минус 5. 5. Добренько. А 8 плюс 10? 18. Молодец. Ой, молодец. А 27 минус 6? 27 минус 6? 21? Да. Да. Молодец. Видно, что мальчик эрудированный, что он без проблем входит в контакт. Это тоже очень важно. Что он учится тоже хорошо. То есть вопросов к ребенку нет. А от стосовно Дашиного трирічного сина, у матусь буде безліч запитань. Хто тобі здесь саме більше нравиться? Тічка? Да? Смутило меня то, что он не разговаривает. Полноценной речи у нас еще нету. Ей настолько неинтересно с ним общаться, что он не может до сих пор заговорить. Ему не с кем. Даша не готова тратить свое время драгоценное на своего ребенка. На кого ж Даша витрачает свой час, дізнаємось у наступных выпусках. Мой муж довольно-таки известная личность. Мне было интересно, что же это за такой муж, что она молится только на него. Так, как я мама современная, в нас немає табу про секс. Ми спілкуємося про це. У нас зараз... Не стесняйся, так як вдома. Зачем? Даже я стесняюсь. Боже, ну это нормальная реакция ребенка, когда ему неприятно обсуждать со взрослыми людьми такую интимную тему, которую ему еще и расти и расти. На сьогоднішній день половина созрівання у діток буває дуже рано. І про це треба спілкуватися. В нього був недавно вопрос: мама, що таке яїчки? Хто в яїчках знаходиться? І ми спілкувалися, хто знаходиться в яїчках? Ну, маленькі дітки. Да, звідки вони беруться, Ільош? Я кажу, з пісі. Або, якщо не може, звідки розрізають? Животик. Животик, так. Явно було видно, що ребенку не хочеться цю тему обсуждати. Може, ще все-таки чуть-чуть рановато? Розпочинати статеве виховання дитини потрібно після 3 років. Я бачу у хлопчика здорову реакцію. Він трохи ніяковіє, як і всі діти в такій ситуації, але не соромиться та не закривається. Це свідчить, що тема сексу не табуйована в цій родині. І Ганна доносить інформацію правильно. Много друзей у тебе в класі или в школі? Ну, я не знаю, скільки багато. Много, да? Так, дівчат, нас багато дійсно друзів в школі, тому що ми ходили в один клас, а зараз перевели в другий клас. Школа одна та сама, але між класами ми перевели. На жаль, в нас вчительки був булінг в класі. Тобто в нас була ситуація, коли його залишила вчителька в класі, знаючи те, що в нас немає папи, вона сказала, зараз я позвоню дідусю, що він приїхав і що зробив? Ремнем дав. Ремнем дав. А за что? Я случайно не в этом зошите писал. За такое? Да. Дитина мене до 3 годин в школі. Всі вийшли, мого нема. Я підходжу, говорю, я вибачаюсь, говорю, де Ілля? Вона каже, він у вас в класі сидить. Розвертається і уходить. Я відкриваю, в класі вже темно. Дитини нема. Ілля, нема. У мене починається, як у мами істерика. Починає по школі кричати, Ілля, вибігає директор школи, вибігає зауч. А він після цих слів, він заліз в шкафчик, куди вдіти віші. Він там плакав. Я коли його достала туди, ви не розумієте, була яка моя реакція. Я побігла. Ну як? Как в нашем 21 веке может быть такая ситуация? Если бы это была ситуация с моим сыном, я не знаю, как бы я там образно, но там не расстреляла эту преподавательницу. Я достаю, а он себе стоит при мне и бьет сам. Я говорю, что ты робишь? Он говорит, я себе наказываю. Он не сприйняв конфликт, что... Вчителька погана, відсприйняв, що він не такий. Угу. Для мене це болісно, коли твоя дитина сама себе б'є і винить себе в ті ситуації, яку зробили дорослі,
Ну, це боляче. Для меня вообще это какой-то кошмар. Я вообще не понимаю взрослых, которые могут относиться к детям как-то неправильно. Тем более это педагог. Это детки еще с неокрепшей психикой. У конфлікті з дорослим дитина не може відповідати на рівних. Крім того, ображені діти часто відчувають гнів, який не можуть безпосередньо висловити опоненту. Та що сильніший конфлікт, то більша потреба виплеснути ці емоції. І, схоже, для Ілії ця ситуація була дуже травматичною. Знайшовши інший вихід емоціям, він скерував агресію на себе. А те, що він опинився у замкненому просторі, тільки погіршило його стан. Тож, якщо ви помітили у вашої дитини прояви аутоагресії, обов'язково зверніться до фахівця. Анечка, а можна ми з Ільєю наедині останемося і пообщаємося? Я зараз можу вийти, і ти з дівчатами посидиш, поспілкуєшся, добре? Можна. Точно? Вот у тебя мама. Красивая. А расскажи, пожалуйста, про папу. Какой твой папа? Самый тоже красивый. А часто с папой видишься? Ну, иногда да. А как давно ты с папой виделся? Ну, это когда-то было. Не помню. Где-то 4 месяцев. Ты скучаешь по папе? Угу, очень грустно. Я хочу, чтобы он вернулся. Ты бы хотел, чтобы они были вместе? У мамы кто-то был из мужчин, может быть, после... Не-не-не-не-не-не-не. А ты бы хотел, чтобы кто-то был с мамой рядом? Нет, я даже это не хочу про эту тему говорить, то есть. Очень сложно сказать. Конечно, Ане будет сложновато, если она когда-нибудь встретит мужчину, с которым она захочет связать свою судьбу, вводить этого мужчину как бы в семью, потому что для Ильи мама, она, как знаешь, как одноличная, она только его, Илья не допускает мысли даже, чтобы возле мамы был другой мужчина. Илюш, спасибо тебе большое, что ты так с нами сегодня искренне поговорил. Пожалуйста. Давай пять. Пока, давай. Пока. За кілька хвилин наодинці з маленьким Іллею в матусь виникло чимало запитань до Ані. Ань, от ми пообщались з Ілюшею, спросили у нього о папі, і, знаєш, так і не поняли, а общається ли он з ним вообще, давно ли вони общались. З чоловіком я розійшлася, коли дитині було місяць. Він його не бачив. Тобто вони почали спілкуватися, коли дитині вже було 6 років. Відносини Ільї з його батьком появилися в його житті рік назад. Тобто він допомагав фінансово все це время, він платив аліменти, але вони не бачилися з батьком. То я дзвонила, пропонувала, говорю, ти хочеш зустрітися? У мене нету времени, я зараз не готов, я потім перезвоню, я занят. І коли він мені перезвонив, сказав, що я хочу зустрітися з сином, я сказала «єс». Вони зустрілися, вони пішли погуляти. Через 2 неділі він позвонив, сказав, я хочу на Пасху взяти його з ночовкою. І я відпустила дівчат. Я дуже переживала, я не спала всю ніч. Ну, але це його батько. А розкажи, пожалуйста, з самого початку вашу історію. Коли ви познайомились, які були ваші відносини? Ми коли познайомилися, мені було 16,5. Він на 11 років старше мене. Познайомили нас друзі, общі. Було Різдво, ми приїхали в гості в компанію, де був він. І ми почали спілкуватися. І, знаєш, в такому віці дівчатка, коли закохуються, вони думають, все, моє. І чоловік каже тобі, ну послухай, ну ми відпочиваємо, не калібувати. Я йому кажу, що ні, ти теж любиш, ну ти про це не знаєш. Я тобі кажу, що ти мене теж любиш. Це були тяжкі відносини. Він на те время дуже гарно заробляв. Були казино, були випивки, алкоголь. Він не був принцем на білому коні, він був мужиком. Бандитський говор обосную по поводу, хто, що, як, а що я можу, да, туди. Ну, тобто це був от такий 2 метри росту, 118 кілограм на секундочку. Тобто і лицо було, знаєш, я зараз все рішу. Зустрічатися мені ніхто не предлагав. Тобто ми почали з ним спілкуватися, ми почали зайти в кіно, він почав мене з учоби забирати, привозив додому. Понятно, вже був секс. І так ці відносини ну, крутились, рік, другий, третій. Через 4 роки я познайомила Юру з батьками, сказала, папа, мама, я його люблю. Папа сів за стіл і каже, Юр, так які серйозні відношення? Ну, які серйозні відношення? Віддихаємо.
Батьки сказали, ты что, дура, куда ты лезешь? Нет, він хороший. Сложилось мнение, что в этой ситуации любила только Аня, вот такой больной любовью. Цепилась и не відпущу. Мама в слезы рвала волосы на собі. Папа сказал одну фразу. Ань, если хочешь, иди пробуй, я лезть не буду. Это отлично. Мы не жили разом. Я жила то в него ночевала, то дома ночевала. Это даже не гражданский брак был. Гостевой брак. Гостевой брак, да. Девочка выходного дня. То есть вы на работе, я учусь, а на выходных встретились. Вот из одних прекрасных выходных так и получилось. Я беременна. Мы поехали на УЗИ, и мне сказали, что вы вагітна, але у вас важка якось. Что-то у вас не так протекает. Ну, то есть они уже на УЗИ это побачили. И 7 числа на Різдво мене забрали з первим кровотеченням. Ми поїхали в больницю, роблять УЗІ, кажуть, відійшла повністю плацента. І в дитині попадає кров. Я лежу, дівчата, і кажу, боженька, якщо... Жесть. Якщо мені треба ця дитина, остав її мені. Якщо ні, то забери зараз. Мені кажуть, то серце б'ється, говорить, там ж там нема гари, там не видно пузиря, не видно плода. Говорить, давайте будемо чиститися. Говорю, ні, буду рожати. І я розумію, що якщо дитинка родиться інвалід, це моя дитина. І це мені нести цей крест, ну якби всю життя. І я до нього була готова. Мій чоловік, він сказав, ми рожаємо. Ми вже балакали про свадьбу. Я виходила заміж на 8 місяці беременності. Ну, для того, щоб в мене дитина родилася із батьком, із матір'ю. Щоб свідоцтво для народження повноцінна була сім'я. Роди в мене були дуже складні. Юра народжував разом зі мною. Він не відходить. Лікарі мені сказали, ти, дівчинка, крупна, родиш сама. Голова вийшла, а обхват в плечах 40 сантиметрів. І воно, і дитинка не виходить. Да. Я не розумію, що відбувається. І вони мені кричать, Аня, раз, два, три, давай. Я пам'ятаю вже тільки раз, і ну, тобто виходить дитина, і я не бачу, дитину мені не ложать. Тільки чую реанімацію, дитячу реанімацію, забігають ще люди. Я говорю, Юр, що там? Та він плаче, стоїть. Юра, що з дитиною? Я говорю, чому вона не кричить? Я говорю, покажіть мені дитину. А я бачу, це такий... Младенець великий, бо він родився 5 кілограм 250 грам. А він не то, що тяжелець, він просто-просто білий. Мені дитину відкачували, а мене дитинка народилася мертва. Ну, слава Богу, мені під утро заходить врачиха з реанімації і каже, дихай. І не знаю, що ще може бути саме ужасное в жизни, которое может услышать мама, это что твой ребенок ну, не дышит, да, при рождении. Ну, это вообще это немыслимая какая-то история. После родов дитина погано спала, дитина хворіла. Це період був сложный. Нас на 8-й день виписали. Я почала замечать, малому було 2 недели. Ти міняєш памперс дитинки, це твоє щастя. Ти можеш за попку там вкусити, дав його маленько, а ти мені так не делаєш. Не поняла. А зробити? А, ну зробай сама, ти що, не можеш? Він прийшов з роботи один раз, зняв носки і повісив на дитячу кроватку. Мені хреново стало. В нього пішла ревність до дитини. Може, невосприяття пішло дитини. Ну, останній був момент. Я малого прикачала, він лежав, телевізор дивився. Я кажу, я піду в душ і зараз прийду. І я купаюся в ванні, чи починає малий плакати. Він починає кричати, іди сюди на всю квартиру. Я вибігаю, підбігаю, а в малого соска випадає. Всунь йому соску. Ну, ти ж батько. Дитина лежить біля тебе, ось рядом, в 5 сантиметрах. І ти не можеш йому соску всунути. Ти мені кричиш через всю квартиру, ей, іди сюди. Думаю, ні, я не хочу. Я не хочу. Щоб моя дитина бачила поведінку цього мужчини, що він був теж таким. І сказала, ми будемо розходитися. Ти мене що, виганяєш? Я кажу, да, я тебе виганяю.
Он по отношению к Ане сразу был, ну, честным. Он сказал свою позицию, что мне так удобно и комфортно. Мы отдыхаем, и Аня преднамеренно знала, на что она и шла. Поэтому результат оказался таким, каким он оказался. А на что Ира дозволила піти власній доньці? Ты считаешь, что девочке, когда 15 лет, она может встречаться с мужчиной старше себя на 10 лет? Вообще без вопросов. Чтобы потом мы не были виноваты, что мы не дали ей этого попробовать. Это наше проявление любви. И про це у наступних випусках. Ира... Это все пропагандирует как норму. Він уходить? Я звоню мамі, говорю, все, я розійшлася з Юрою. Дитині місяць було. Мама прибігає до мене, і перша фраза була, мами. А я ж тобі говорила. А ми тобі казали. А що ми тепер людям скажемо? Блін, це саме ужасна фраза. Що ми тепер скажемо людям? Каже, ти перша, хто в цій сім'ї в нашій розійшлася. І в мене за два дні пішов псоріаз. Псоріаз входить у перелік хвороб, причиною яких є проблеми психіки та нервової системи. Це так звані психосоматичні розлади. І якщо людина хворіє на псоріаз на нервовому ґрунті, це може означати, що підсвідомо вона не сприймає себе такою, як є. І причину потрібно шукати в дитинстві, адже такі упередження про себе виникають лише при жорсткій критиці від батьків. Мені цікаво, яке дитинство було у Анни. Мені було дуже важко перші півроку. Це невосприяття пішло себе, свого тіла, бо воно все в вавках в тебе йде. Я розуміла на той момент, що це та болезнь, яка живе з тобою до кінця твоїх днів. У мене було таке, що я приходила на манікюр, а мені кажуть, ні, ми не візьмемо вас. Справку дайте, що у вас не грибок. І ти виходиш, ти ну, молода дівка, і тобі вовком вить хоче. Ти йдеш на прическу, красить волосся, кажуть, а у вас там вавки якісь в голові, ми вас не візьмемо. У мене була така ситуація, коли мені не хотілося жити. Ну, мисль про те, що в тебе є дитина, в тебе в дитини вже немає батька. І ти не маєш права її оставити. Ну, тобто вона нікому не треба. Вона нікому не треба, крім тебе. Вона була настільки в такому відчаянні, да? Це страшно. Аби змінити болісну для неї тему, Аня запрошує гостей на вечерю. Дівчата, буде у нас і сальце, буде і сільодочка, буде і тюлечка. Будуть і огурчики, і картошечка, все як і капусточка квашена з домашнім маслом, все як заведено в українській сім'ї по традиціям. Спасибо. Спасибо. Це тупо закусон під водочку. Це не повноцінна їда, це більше закуски. Видно, що Анька закуски робити вміє. Знаешь, у меня сложилось такое мнение, что ты немножко не уверена в себе и перестала себя любить. Вот почему так? Я в семье завжди была не такая. У меня есть сестра, молодша, вона модель, у мене фотомодель, вона худенька, маленька, тобто мама сама все життя на дієтах сидить, а я ж не така, розумієш? Тобто мені сказали, Аня, хватить їсти, Аня, то не так. Було таке відчуття, що мене десь взяли в дитячому будинку. У мене було відчуття, що я не їхня. Я колись якогось питала, що, ребята, точно ваша? Давайте там аналізи здамо. Щось якась ситуація, де Аня винувата. Ані там навіть не було, та Аня винувата. Тобто мені ніколи не скажуть, Ань, ти молодець, ти все зробила правильно. Ні, такого нема. Були моменти, коли після батьківських зборів мама приходила і казала, от там того хвалили, того, той хороший, ну а ти в нас не така. Тобто мама не захищала мене. Тобто їй проще було, знаєш, согласитися з кимось, але не прийняти мене таку, яка я є. На сьогоднішній день від батьків я цього не чекаю. Я така, яка я є. Родители, видимо, в своє время обесценивали всі її поступки, хороші, плохі, вони просто обесценивали її як личність. І вона настільки привикла жити в цій ролі, забила на себе, тому що зачем, який смисл к чому-то стремитися, якщо я все одно буду не такою для своїх родителів. Наприклад, ми з мамою можемо не бачитися там тиждень, да? Ми зустрічаємося, на першому можемо спитати, доця, що з прическою, обратно цей хвостик. Ты меня запитай, как в тебе дела? Что в тебе с прической? Какие сейчас у вас отношения с мамой? Мы очень редко спілкуемся. Здрасте, здрасте, до свидания, до свидания. Ты говорила с мамой о своих чувствах? Ну, конечно, не один раз. Останній раз це мені було 25 років. З мамою поговорити по душам ти не можеш? Ні, я не хочу, щоб потім не розчаруватися.
В чем ты думаешь, что ты можешь разочароваться? Что я буду сейчас розповідати про своє життя, вона скаже: доці, де тебе умоляю? Це така ерунда. То есть ты думаешь, что мама будет обесценивать твою жизнь или твои эмоции, которые ты захочешь ей рассказать? Я не думаю, я знаю. Боже мой, они недообняли меня. Так у тебя сейчас квартира, и у твоего сына, которому 7 лет, есть уже крыша над головой. Тебе уже не надо вообще париться, да? Ой, они меня недолюбили. Знаешь, зажранный ребенок, такой балованная доча богатых родителей. Порівнюючи дитину з будьким, ви транслюєте їй дві думки. По-перше, подивись, який успішний інший. А по-друге, який ти при цьому невдаха. Тож у підсвідомості може складатися установка «я недостатньо хороший» і батьки мене таким не люблять. При цьому дитина може вирішити або відповідати вашим очікуванням, або піти в бунт і стати ще гіршою, аніж ви про неї кажете. Схоже, ексцентрична поведінка Анни, її схильність до алкоголю та штучне груб'янство продиктовані саме бунтом. Ань, ты иногда выпиваешь для того, чтобы снять напряжение. А нету ли, как ты думаешь, связи с тем, что были какие-то моменты с родителями негативные? Я не глушу свои какие-то эмоции в алкоголе. Я их переживаю. Я ж не бухаю каждый день. Я могу выпить в праздник. Понимаешь, чем фигня? Вы тоже как-то странно воспринимаете. Ань, ты бухаешь? Ні, я выпиваю по праздникам. Якщо я вас зустріла, ви до мене прийшли, я випила з вами разом зранку і ви зі мною ж пили. І ви тут виводи зробили, що я бухаю. Ну, у мене мачте каліка. Я, знаєш, показалось, що от коли родився Ілля, то вот все, он единственное в жизни твоей, и ты вот, знаешь, про себя забыла, как про женщину. Ну вот все эти 7 лет отношения с мужчинами были? 7 років я без человека. Ну ты готова к новым отношениям? Я это хочу у тебя услышать, или вообще нет? Дивись, я человека не шукаю. Хватит, я не хочу, у меня есть дитина, я готова остаться одна. Короче, она поставила себе блок на мужиков, точка. Да. Блока взагалі ніякого нема. Дівчата, мені 32 роки. Ну, мені вже ця пиль в глаза не треба. Я хочу поступків нормального. Хай прийде комуналку заплатить, чесно тобі скажу. Знаєш, в мене комуналка велика на сьогоднішній день. Мужчина, я пускаю тебе в свою життя. Заходи. І на цій ноті 0,98. А чи впустить Аня у своє життя Дмитра Карпачова? Чи поділиться проблемами, які приховує за жартами? Доброго дня. Вітаю. В мене дитина погано сприймає критику. Наприклад, складав зошити в класі. І вдома я відкриваю, а там все лежить, знаєте, як хлопчик складає. Так. Я кажу: Ілюш, будь ласка, ти можеш наступного разу скласти все, щоб зошити були не помялися? І я бачу по ньому, що він на мене ображається за це. От ви прям так і говорите: Ілюша, будь ласка, наступного разу. Так. Досить дивна ситуація, якщо справді все так відбувається, як ви говорите. Зазвичай дитина може так ставитися до критики з двох причин. Перша причина – це коли її сварять. По-друге, така реакція на критику може бути внаслідок зависоких очікувань від дитини. Ти маєш бути і таким, і досягти того. А він, розуміючи, що перед ним стоять такі виклики, яким він не відповідає, починає відчувати себе незручно. Я взагалі інакше. Я сама якби ніколи не була відмінницею, і я знаю, як це, коли тебе не хвалять або з кимось порівнюють. Ставити перед ним якісь цілі, от Ілля там вчився. У мене нема такого. І були такі моменти, от у нас недавно в школі, там конфлікт був з вчителькою. Він злякався, забився в шкафчик, то він почав сам себе бити. Я говорю: що ти робиш? Він каже: я поганий. Я дуже довго доносила до дитини, я забрала з цього класу, ми поїхали відпочити, щоб дитині змінити картинку, щоб він про це не думав. Ви, як доросла людина, маєте розуміти, що той випадок, який стався з вашим сином, скоріш за все, спричинив йому психологічну травму, яку має виправити не відпочинок на морі, а фахівець. Тобто ще, може, він не показує, але в зрілому віці воно десь проявиться. Воно зараз проявляється. В нього сформувалося певне ставлення до себе. Я неправильний, я не маю права, я повинен. І таке ставлення до себе може приводити до
тієї реакції на ваше лагідне зауваження щодо зошитів, з якого ми почали нашу розмову. Тож вам треба з цією історією звернутися до фахівця і певний час присвятити тому, аби попрацювати з цим. Обов'язково. Обов'язково. Слухайте, а чому ви себе не любите? Ну от не люблю. Ви не варті того, аби... Ні, варта і... Я плачу. Мені не подобається... Ну, плюс є. Так. У мене є псориаз. Так. Він, ну... Вибиває періодично, я кажу, знаєте, в депресію вгадає. На вашу думку, ви за рік зможете досягти тієї зовнішності, яка вам буде подобатися? За рік так. Тут або ви будете це робити, або ні. Бо як би так не трапилося, що вам по факту просто зручно себе не любити. Зручно бути такою, якою ви є, бо цим можна виправдати якісь інші недоліки власного життя. Тому, якщо ви дійсно прагнете себе любити, і вам на заваді стоїть зайва вага, ну, я певен, що ви з вашим характером за рік приведете себе в ту форму, якою будете задоволені. Так, через рік зустрінемося з вами. А щодо псоріазу, він у вас з'являється тоді, коли ви що? Хвилююся. Хвилюєтесь. Так. Не хвилюватися – це нереально. За що ви частіше хвилюєтесь? З мамою якийсь конфлікт, хвилююся за це. За дитину хвилююся. А що не так з дитиною? Щоб не обідали його. Немає людей, які з цим не стикалися. Тому про це хвилюватися, ну, це марна праця. Краще бути підтримкою для дитини, дати йому зрозуміти, що це можна пережити, навчити як, і все. Ви людина, у якої є характер, завдяки якому ви можете міняти своє життя. А ви замість цього до нього пристосовуєтесь. Просто періодично забуваєш, що ти жінка. Тянеш. Так важко, що руки опускаються, не хочеться. Вам хочеться, аби вас підтримали? Звісно, хочеться. А чи дозволяєте ви в присутності когось бути слабкою? Ні. Так а як же вони вас підтримують, якщо ви не дозволяєте собі розслабитися, впасти їм в обійми? Якщо ви соромитесь, не хочете це робити з подругами, ви можете собі дозволити професійну підтримку у вигляді психотерапевта? Ви, ну, значно полегшите собі життя? Так. Да. Розплакалася. Зроблю. Дякую вам за пораду. На все добре. Цілуватися не буду, бо я заплакана. До побачення. Можливо, Ані піднімуть настрій оцінки суперниць. За самореалізацію поставлю їй 2, тому що Аня сидить на шиї у родителей. Для мене непонятно, мама рішала. Извините, тебе 32 года. Может быть, уже надо начать заниматься чем-то серьезным? За хозяйственность Ане я поставлю 4 балла. Я считаю, что поставить, знаешь, легкие закуски и селедку под водку – это не хозяйственность. За воспитание детей я Ане ставлю 3, потому что я не понимаю, что это за мама, которая отправляет к бабушке своего ребенка на выходные для того, чтобы побухать с друзьями дома. Ну, мне это непонятно.